Завдяки протезам поставили на лапки. Навесні ТСН розповідала про собаку Маю, який нелюд відрубав всі 4 кінцівки. Скаліченого, виснаженого пса, який стікав кров'ю, невідомий чоловік привіз до зоозахисників. Ті виходили Маю і пообіцяли зробити для неї протези. Штучні лапки замовили в Болгарії, і от нарешті відбулася перша примірка. Наталка Волосецька розкаже далі. Одразу 4 протези. Таких пацієнтів у ветеринара ще не було. Так, Майя, ну давай щось будемо пробувати. Навіть не знаю, що ти сам хвилююся. На протези з Болгарії чекали 3 місяці. Перед тим робили для протезиста гіпсові та полімерні зліпки. Протези є легкі, вони не важкі. Всередині вони мають м'яку основу, тобто, щоб не було якихось у нас пролежнів, щоб не було у нас якихось моментів зі шкірою. Один за одним лікар чіпляє Маї протези. Вона мужньо витримує процедуру і, схоже, одразу розуміє, навіщо все це. Ану, пробуємо тут її на місці підняти, на столі. Молодець, що вона спирається. Це вже дуже хороший показник. Задніми треба буде працювати, тому що для неї це, я вже повторюся, для неї це є стороннє. Вона не орієнтується, що це таке і як його можна використовувати. Зоозахисники теж задоволені результатом, кажуть, готові заново вчити Маю ходити. Легенькі, практичні, еластичні. Зараз буде тільки все від нас залежить, як ми швидше поставити на ножки, щоб саменька пішла. Має приблизно 8 років. Про її долю відомо небагато. До зоозахисників вона потрапила в травні і щойно відрубаними лапами. Пес був хворий і знесилений. Якби не волонтери, Майя могла би загинути. Ну, вона би просто з крові би стекла. 4 кінцівки одномоментно, це кровотеча. І смерть неминуча. Зоозахисники взялися за лікування і реабілітацію тварини. Літом ми її вивозили на озеро, проводили реабілітацію там. Вона в нас плавала. Кожної неділі у нас було плавання. Завдяки тому в неї культяшки стали рухомі. А ще вирішили зробити для неї протези. За 5 днів зібрали 50 тисяч гривень. Майя була чи не головною героїною маршу за тварин, як сумне нагадування про жорстоке поводження з чотирилапими. Навесні Майя важила 9 кілограмів, зараз 22. Висновок лікаря – собаці потрібна дієта, аби не було зайвого навантаження на суглоби. Собака поступово має звикати до протезів. Спершу лише по 15 хвилин на день. Згодом зніматимуть лише на ніч. А приблизно за місяць, каже ветеринар, Майя зможе вільно пересуватися на штучних лапках. Наталка Волосецька, Олександр Бригадир, Львів, ТСН, 1+1.